Доброго вечора, кажу всім глядачам. Мене звати Ігор Шавро. І сьогодні ми ведемо розмову про плани з деокупації Донбасу. Але в першу чергу хотілося б нагадати про те, що президент Володимир Зеленський виступив з промовою. І про що він говорив? Пам'ятати про уроки Другої світової війни, маючи на увазі ситуацію в Україні, закликав він країни-члени ООН про це. Він заявив на урочистому засіданні Генеральної асамблеї ООН з нагоди відзначення 75-ї річниці організації. Пропоную послухати пряму мову. 75 років тому заснування ООН стало символом того, що людство повинно було засвоїти трагічний урок Другої світової війни. Але окупація Криму та військова російська агресія на Донбасі свідчать про те, що цього уроку не засвоїли. Я хотів би нагадати, що це не лише війна в Україні, це війна в Європі. І це не просто посягання на суверенітет незалежної держави. Це схоже на спробу повернутися до поділу сфер впливу у світі. І одразу хочу представити моїх гостей. Сьогодні це Микола Маломуш, голова Служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 роках, так? І пан Тарас Чорновіл, політолог. Доброго вечора, панове. Доброго вечора. Одразу хочу звернути увагу на останні слова пана Зеленського в його промові про те, що мова йде про спробу повернутися до поділу сфер впливу в світі. Що означають взагалі такі подібні заяви на міжнародному такому рівні? Що, на вашу думку, це може бути якимось таким применшенням відповідальності України в регулюванні конфлікту на Донбасі, перекладанні цієї відповідальності на Європу, на світ? Пане Тарасе. Я взагалі дуже скептично ставлюся до всіх виступів, всього, що говорить і робить Володимир Зеленський. Моя позиція тут відома, але в цих словах я з ними згоден. В принципі, тут підготовлений добрий, хороший, правильний текст. Там є нюанси, йому бракує гостроти і жорсткості, як на мене. Раніше ми привикли до набагато жорсткіших текстів, але на фоні того, що говорилося до цього часу, це навіть дуже добре, тому що він один з перших разів зараз згадав Росії саме як агресора. Це добре. Що стосується саме цієї фрази? Мабуть, вона чи не єдина, яка мені здається дуже доречною. По якій, я можу сказати, справді добре, що вона прозвучала. Тому що, насправді, мова йде не просто про якесь применшення ролі України, зниження ролі України. Мова йде про голубу мрію Путіна. Путін не один раз, особливо після обрання Трампа президентом США, жорстко наполягав на тому, що прийшов час вернутися до Ялти-2. Вернутися до перерозподілу світу, знову на сфери впливу, сфери розподілу, хто на кого має впливати. Путін виставляє свої територіальні претензії, і Україна явно входить, він про це навіть не приховує, територіальні претензії РФ. Він говорить досить відверто, ми зовсім не проти, щоб США забрали собі певну частину світу, і ми не будемо цікавитися, що там будуть американці робити. Але ми хочемо певну частину світу забрати під свій контроль. І він ці пропозиції робив і американському лідеру, і це відомо, про це багато говорилося в США і писалося. Він навіть сусіднім державам, навіть і самій Польщі, були висловлені пропозиції, що давайте якимось чином поділимо ту ж саму Україну, є території, які нас не цікавлять. Оце ставлення до третіх держав, як до держав нікчемних, якими долю їх можна маніпулювати за принципом Ялти-2, оце і є та мрія Путіна. І добре, що хтось, хто писав цей текст Зеленському, я не знаю, чи він зрозумів саме, що він сказав в тій фразі, але він сказав дуже важливу річ, що це є отей напрямок, на який Росія зараз пробує підштовхнути світ. Пане, на щастя, світ від цього відмовився. Які враження на вас справили в цей короткий виступ президента? Чи справді мова йде про геополітику і про її роль в Росії? Якраз того геополітичного впливу, який сьогодні є в світі, і боротьба потужних гравців, в першу чергу, зрозуміло, агресивна позиція Росії, але інших учасників, які сьогодні говорять про новий поділ світу. Сьогодні говорять вже про новий формат світопорядку, а це і поділ сфер впливу. Це поділ і кордону, і економічних, і безпекових, екологічних, енергетичних ресурсів. І зрозуміло, формування якраз того пулу керівників країн світу, які б хотіли правити світом. Але правильний підхід, що НСБ повинна оцінити ці загрози. Але я хочу відзначити, що, на жаль, це правильні слова. Тому що в оперативному форматі і навіть політичному президент не визнає якраз і реальну агресію, він про це не говорить, а говорить про конфлікт, як правило. Він не визнає якраз, які моделі можуть бути врегулювання не тільки по Мінському процесу, який дуже, так сказати, складний і часто неефективний, але як генерувати всі сили світові для того, щоб будувати нову модель інтересів України світопорядку і повернути Крим, і вирішити питання Донбасу. Зрозумів, констатувати факт, який, якщо по великому рахунку, загальновідомий. Це в нього є написаний текст, він її проголосив правильно.
Саме головне в цьому аспекті, як і в діяльності президента, а далі що? Який план дій? Що пропонується Генасамблеї? Відкрию деяку таємницю. На попередній Генасамблеї президенту рекомендувалося об'єднати потужні країни світу на основі тих стратегічних проблем, які світового порядку. І на цій основі одна із гарячих точок, поряд Сирії, Афганістаном, Іраном, що філює Америку і Європу, всі є Україна. Центр протистояння між НАТО і Росією. І тут якраз цей формат би дозволив об'єднати потужні країни світу, вийти на модель Генасамблеї і затвердити новий план дій. Отримати не просто дати меседж, а отримати потужну підтримку країн по врегулюванню і потужний тиск на Росію щодо виконання зобов'язань. Ну, до речі, президент Зеленський якраз в цьому виступі він сказав, російська агресія на Донбасі. Військова російська агресія. Це констатація факту. Вперше, подальших дій. Я так розумію, що виступ Зеленського на Генасамблеї ще буде. Він ще планується там якісь, набагато більше, ніж оце маленьке відео. Тому що це було просто перед членами. Питання, наскільки воно буде збільшене, що там буде донано. Насправді ми бачимо ситуацію, давайте зрозуміємо, є ж спічрайтери. Це посада, люди, які пишуть виступи для президентів. Вони іноді їх пишуть під пряме замовлення і під пряму вимогу президента. От я, скажімо, бачив спічрайтерську... Я дивлюся, що ви обоє схвально відгукуєтесь про саме про цей кілька виступ. Сам текст схвально. Тобто спічрайтери писали добре. Просто проблема в тому. Я знаю, як писав спічрайтер Порошенков, я бачив його тексти, які він правив. Та там чистого місця не було. Перекресено, виділено, відзначено, додати все. Тут я бачу іноді діаметрально протилежну роботу спічрайтерів. Було дуже добрий, хороший його виступ у Варшаві. Пригадаєте, тоді, коли підзначені геноциду. Дуже хороший. Але паралельно з ним, буквально через тиждень, відбувся десь в Україні діаметрально протилежний виступ. Тобто два різні спічрайтери, а він просто зачитав текст. Так не можна. Президент – це є людина, яка не може делегувати комусь, в тому числі авторам своїх текстів, управління, формування державної зовнішньої політики. Але ми зараз взагалі про те, не хочу доповнити, тому що я працював з кожним президентом, і фактично з позиції СБУ або розвідки ми готували тексти президентів на всі міжнародні заходи. І зрозуміло, що ці тексти повинні бути не просто позитивно наповнені, а якраз показувати механізм. Тоді ми являємося ініціаторами ефективних змін і, в першу чергу, інтересів України. Що, я ще раз підтверджую, ні на тій Генасамблеї, ні сьогоднішнього виступу президенту не було. Ну, до речі, про інтереси України. Взагалі, ви говорили про плани, з якими треба виходити. Свої пропозиції щодо припинення війни на Донбасі окреслив в інтерв'ю Українському радіо заступник керівника української делегації в тристоронній контактній групі Вітольд Фокін. Серед них – введення миротворців ООН, проведення виборів на Донбасі і створення там міжнародного тимчасового уряду. Також чиновник пропонує загальну амністію терористам, які воюють проти української армії. Пропоную послухати пана Вітольда. Но сьогодні, щоб прекратити війну, моя позиція – не государство, не групи трьохсторонні, а моя личная позиция. Моя позиция – нужно объявить всеобщую амнистию, провести выборы, решить вопрос особого статуса отдельных районов Донбасса, а лучше всего Донбасса. Как оцениваете план Фокина? Чисто російський план. Він передбачає якраз і зміни до Конституції, і особливий статус, і проведення виборів контрольоване Російською Федерацією повністю, і проведення відповідної амністії. І це потужний анклав, який буде використовуватися Росією проти інтересів України в плані не просто дестабілізації, а в плані формування нової моделі протистояння в цілому, так сказати, в Україні, в цьому суспільстві, і формування проросійських позицій тоді в політичному, економічному, безпековому форматі. А це як ото буде та рана, яка постійно буде дестабілізувати ситуацію. Мало того, ми ще підемо на її забезпечення і фінансово, і організаційно, і політично. Так, але про це поговоримо трошки пізніше, тому що у нас зараз на зв'язку є пан Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, доброго вечора. Доброго вечора. Як ви поставилися до плану Фокіна з деокупації Донбасу? От з перших кроків, які були озвучені, наскільки це співпадає з планом українського уряду? Ну, по-перше, відзначу, що немає ніякого плану Фокіна. Він висловив деякі думки, деякі тези. І правильно, що він зауважив, критика поділа, яка була після перших його інтерв'ю, що це його особиста думка, а не офіційна позиція української делегації. Це вже прогрес.
По-друге, наскільки правомочний він висловлювати, як ідеї. Пане Володимире, от одразу питання, наскільки правомочним є висловлювання ось таких от власних думок, коли ти є публічною особою, яка представляє Україну в тристоронній контактній групі? Це трошки, ну це не просто пан Фокін висловився як пан Фокін. Він висловився як перший заступник керівника української делегації в ТКГ. Все правильно, да. І тому інший заступник і людина, яка займається виробленням державної політики на цьому напрямі, віце-прем'єр українського уряду Олексій Резніков, він сказав, що вони врахували цю ситуацію з Фокіном, ну, яка ще була наприкінці серпня, і вони визначать спікера, який буде висловлювати офіційну позицію делегації. А Фокін, мені здається, він готує шлях до відступу. Він навіть от в цьому інтерв'ю сказав, що, можливо, він піде з складу української делегації. Да, тому я думаю, що можна оцінювати окремі тези. Ну, наприклад, от у нього невдала була теза в цьому інтерв'ю про якийсь міжнародний уряд. Ну, не може ніякого бути міжнародного уряду. Експерти формулюють от ту ідею, яку він хотів сформулювати, але зробив це невдало. Формулюють таким чином. За міжнародним досвідом, в рамках от таких конфліктів, процесу їх врегулювання, може бути міжнародна перехідна адміністрація. Такий досвід є. Зокрема, так було на Балканах, в Боснії, в деяких інших конфліктних регіонах. Але модель має бути обговорена і враховувати позиції інтересу України, а не якийсь абстрактний уряд. Термін «уряд» в даному випадку неприйнятний, тому що уряди можуть бути в країнах. А тут йдеться про окуповану територію. Так, але от моє друге питання до вас було саме, який план у влади, в українського уряду, насправді, є з деокупації Донбасу? Чи є взагалі цей план? Якщо є, то про що він? Знаєте, є завжди політична позиція. Я вважаю, що краще використовувати... Добре, яка політична позиція українського уряду? Політична позиція щодо... Йдеться про врегулювання конфлікту політико-дипломатичним шляхом. В цьому сенсі нічого не змінилося. Така позиція була українська влада за часів президентства Порошенка, такою вона залишається і зараз. У нас є... В чому ця позиція полягає? Йдеться про те, щоб врегулювати конфлікт на Донбасі шляхом переговорів, політико-дипломатичним шляхом, але з врахуванням національних інтересів України. Без таких поступок, які б послабили наш суверенітет або були неприйнятними для нас в процесі цього врегулювання. Далі, є публічна частина. От, наприклад, ми підписали Мінські угоди. Можна до цього по-різному ставитись. Але в 2014-му перший раз, потім в 2015-му році підписали Мінські угоди. Президент Зеленський неодноразово сказав, що деякі пункти сам... підписані не влаштовують українську сторону, зокрема по кордону. І тому от позиція, є офіційна позиція на переговорах української сторони. Наприклад, ми вважаємо, що все ж таки перш ніж проводити вибори на Донбасі, треба, щоб контроль над кордоном був взятий за участю української сторони або міжнародних посередників. Варіанти теж розглядалися навіть ще за часів президентства Порошенка. Але Росія від цього відмовляється. Тому плани є відкриті, публічні, і про них українська сторона неодноразово казала. От, зокрема, от питання кордону. Пане Володимире, от зараз ви говорите якраз ось про те, про чому заперечував вчора Володимир, пан Леонід Макарович Кравчук в моєму ефірі, він заперечував, він каже, от в мінських домовленостях написано пункт 9, спочатку вибори, а потім кордон. Ви зараз говорите про позицію Офісу Президента. Чому воно не сходиться? Ви зараз говорите спочатку кордон, потім вибори. Можна я завершу? Так, добре. Да. Так от, я кажу про позицію, яку неодноразово висловлював президент України. А саме президент України і уряд визначають переговорну позицію України. Леонід Макарович, він посилався на Мінські угоди, які були підписані українською стороною. На превеликий жаль. І президент Порошенко в спільній заяві підтримав це. Да. От ми виходимо з того, що є. І Кравчук пояснював саме текст Мінських угод, що ми мусимо враховувати його. Ми не можемо його відкинути просто так. Але позиція президента Зеленського, якщо ви кажете про план, полягає в тому, щоб оновити Мінські угоди.
провести корекцію, так, щоб вони більшою мірою враховували і українську позицію, були більш компромісними і були більш реалістичними. В нинішньому форматі, це моя думка особиста, політична частина Мінських угод є абсолютно утопічною, її неможливо реалізувати. Дякую, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на скайп-зв'язку. От, до речі, одразу хочу запитати про міжнародний досвід. Пане Тарасе, от у вас, як знаного міжнародного політолога, да, міжнародника, що нам диктує міжнародний досвід, чи варто його застосовувати в нашій ситуації? Коли ми маємо справу з країною, яка не є постійним членом Радбез ООН, є достатньо багато хороших прикладів досвіду. Балкани, може, не в всьому ефективний, але принаймні це є досвід того, як це робилося. І ведення миротворчого контингенту, який не є якимись забавками. Ви вистрілите найменшою пітардою в бік миротворчого контингенту, по вас відкриють артилерії вогонь, і вони мають на це право. Вони мають право знищити кожного, хто їм загрожує. Це дуже серйозна річ. І введення так само міжнародної адміністрації. У мене просто питання, як може сидіти першим заступником представника президента в міжнародній серйозній переговорній групі людина, якої досвід політичний завершився в 92-му році. Він після того відсутній був в українській міжнародній політиці взагалі, який не знає різницю між урядом і міжнародною спеціальною адміністрацією. Це кардинально різні речі. Ті досвіди є, але ми маємо критично... Пан Фокін сказав, наполягає на тому, що він висловлює власну думку. Я про це потім, Микола... дозвольте, я тільки закінчу маленьку річ. Тому, насправді, що висловлює Фокін, він не може висловлювати власної думки. Ну, може, я на цьому тоді навіть більше зупинюся. Тому що, насправді, у нас є міжнародна і безпекова політика, це є виключно прерогатива президента України. Він її формує. Тільки він не може її нікому делегувати, але він має право створювати дорадчі, консультативні, допоміжні структури, які йому допомагають її реалізовувати. Ті дорадчі структури не є органи, які відповідають до закону про державну службу, про національну безпеку, про зовнішню політику, ні про що. Вони не виписані в законах. Вони є продовженням, це є пальці президента. І якщо один палець починає щось робити, цей палець виправляють, або це є позиція всієї руки. Треба зрозуміти, на жаль, коли ми бачимо Резнікова і Фокіна, між ним розподілені функції Кравчуком. Фокін кидає провокативну тезу. Ми на неї переключаємося. Ми всі говоримо про тезу Фокіна. Тим часом ми забуваємося про іншу провокативну тезу Кравчука. Поміняти постанову про проголошення виборів. Нас заспокоює після того Резніков. Все прекрасно, ребята, це Фокін щось своє бовкнув, ми на це не звертаємо уваги. І вже ніхто не говорить про те, що в Верховній Раді вже було недавно оголошення 70% фракції СУГ, повному 100% розмірі ОПЗЖ, там, мабуть, за майбутнє, проголосують за зміну до постанови, в якій Росія більше не є агресором. У нас не відбувається російської агресії, і вибори на Донбасі можна проводити незалежно від того, чи там агресія є, чи немає. Ми вже на це мовчимо. Тому насправді це шахрайська схема, на жаль. Щодо і миротворчої місії, щодо міжнародної адміністрації, щодо виборів, ось ці наративи, які з'являються останнім часом, на вашу думку, наскільки вони реалістичні? І взагалі, що з ними можна робити? Чи можна їх використовувати зараз і взагалі впроваджувати їх в життя? Ну, ми чітко бачимо, як формувалися Мінські угоди. От, як правило, це авторство було за Путіним. Дійсно, воно було під тиском прийнято. Але не главами держав, вони тільки, так сказати, погодилися з цим, а представниками, відповідно, Росії, України, тоді Кучма, і представниками цих бойових утворень. От, і це не являлось базовим сегментом, тоді підтримала якраз Рада безпеки, все інше. Але легітимізація їх пройшла на Паризькому саміті Зеленським, де президент, канцлер, президенти Росії, України, канцлер Німеччини і президент Франції підписали. Оце вже було підписання президентами. І форму Штайнмайера також одобрює. Це вже інший формат. Але в цій ситуації ми бачимо, що не відпрацьовані були механізми. Тоді прийняли під тиском. Не була відпрацьована якраз модель, як ми послідовно будемо виконувати Мінські угоди. Як забезпечимо контроль кордону, як вводимо бойовиків, як, відповідно, проводимо повернення туди людей, як проводимо деокупацію, демілітаризацію, відповідно, формування вже органів державної влади, а тоді проводимо і готуємо вибори. Цього не було передбачено послідовно, просто заявлено, але в одному пункті заявлено, що вибори, а тоді тільки кордон. Абсурдно. От якраз в цій ситуації, як ми говоримо, я рахую, що вони повинні для вирішення сьогодні Мінські угоди, для тактичних цілей, обмін полоненими, розмінування, так сказати, гуманітарні питання. Але глобально сьогодні говорити, що Путін не поступиться в Україні. Він буде використовувати цей якраз формат для дестабілізації повністю. Буде ставити умови навіть по тим позиціям, як Кравчук сказав і, відповідно, підтвердили наші представники, що він зробив ультиматум. Обмін полоненими, розмінування,
пункти пропуску і все інше, гуманітарні питання, життєві питання будуть після того, поки, коли ви проведете вибори, погодитись на наші умови, а ультиматум. Навіть зняли ті питання, які раніше вирішувалися вже. Тому в даній ситуації, поряд з тим, що ми все-таки повинні відпрацювати послідовність гуманітарних питань в інтересах людей, полонених, які були, і тих, які проживають там. Але друга ситуація надзвичайно важлива, що сьогодні проводиться ні президентом, ні МЗС, ні спецслужбами. Це формування нового політичного формату підтримки, який ефективно буде діяти на Путіна. Я просто маю практику тяжких переговорів з Путіним і президентом Медведєвим. Кризові періоди в Україні. Це по газу або період війни, як ми вже стояли на межі у 2008 році. І на що вони пішли? Критичні аргументи для Росії. Надзвичайні. І вони тоді відступили. А ці критичні аргументи Зеленський передати сьогодні не може. З ким може? А з потужними гравцями світу, які повинні бути союзниками, які дати перспективу. Так? Щось хочете додати? Ні, я абсолютно згоден. Річ в тому, що зараз ми, на превеликий жаль, пішли шляхом весь час поступок, задобрювання агресора, чого робити неможливо. І головне, це називається «Изучайте, ребята, матчасть». Нормально в ситуації, коли ситуація дійсно критична. Амбіції амбіціями. Зеленський має зустрітися з Порошенком. Міністр закордонних справ Кулеба має зустрітися зараз з Клімкіним. Відповідно, радники мають зустрітися з Єлісієм Константином, який тоді був заступником адміністрації, політичним радником, які мають добре знання про документи, які насправді були узгоджені. Річ в тому, що ми всі говоримо про мінські домовленості. Ми забуваємося, що ще на Мінську 2 було узгоджено питання, що так, ми поступилися, кордон ми отримуємо після виборів, але не Росія має контролювати кордон до виборів. Була узгоджена позиція, що це має бути поліцейська місія ОБСЄ, інші речі. Я більше того вам скажу, що в 16-му році на останньому Берлінському... 30 секунд. Добре, на останньому Берлінському саміті четвірки було узгоджено поетапний покроковий план дій. Цей план дій є написаний. Його дуже мало людей бачило. Я навіть не скажу, хто мені показав, бо це державна таємниця була, хтось зробив злочин. Але я бачив цей план дуже детальний. Там розписано все, в тому числі на якій відстані, в скільки сотень метрів має бути постими. У мене коротке питання на останок. Так чи ні? Чи було прописано було в тому плані, який вам показали, але який ніхто не бачив, миротворча місія, вибори, амністія? Так, все в деталях. Амністія теж. Амністія була передбачена ще давніше, вона проголосований закон Верховної Ради про неї, тільки не введений в дію в 2014 році. Так, дякую. Панова, Тарас Чорновіл і Микола Маломош сьогодні були гостями нашої Суспільної студії. Отже, за кілька хвилин побачимося, не перемикайте, нам є що вам ще розказати. Як я обіцяв, ми повернулися, аби розповісти ще дещо цікаве. А саме я хотів би реально підсумувати сьогоднішню нашу розмову з нашими гостями. Як не дивно, але всі були прихильні до виступу Володимира Зеленського на геноцид перед країнами-членами ООН з нагоди відзначення 75-ї річниці організації. І схвальні відгуки лунали від всіх гостей щодо тексту, який був написаний, а саме слів президента, про те, що світ стоїть перед реальним, щоб не помилитися, процитую, схоже на спробу повернутися до поділу Поділ сфер впливу в світі відбувається, і війна, що зараз триває на Донбасі, це якраз є проявом одного з таких поділів геополітичних. Всі гості сьогодні погодилися із тим, що конфлікт на Донбасі варто вирішувати політико-дипломатичним шляхом, і дехто навіть підтримує проведення виборів, але не відразу, а тільки після того, як контроль українського кордону буде за українським урядом. Мене звати Ігор Шавро. Завтра побачимося о 18:20, а о 12:00 зустрічати Дарку Гірну і Анатолія Єрему. І, можливо, навіть і мене. Але це так. По маленькому секрету. Бажаю гарного вечора. Бережіть себе.